Приветствую вас, друзья, мои подписчики. Итак, открываем сезон весенней рыбалочки. О, уже солнечко пригревает, днем уже 12 градусов. Ну, при сонечке. О, коли сонечка нема, то так, 8-9. Ну, уже надо пробовать ловить карасика. На річках, на ставках. От ми сьогодні порибачимо на одному болоті. Тут не глибоко, водичка швидко прогрівається. Також, друзі, і на річках треба шукати віддільні участки, там, де не глибоко, ну десь метр, півтора. О, зараз рибка вся йде отогріватися. Просипається, виходить з ям, йде отогріватися на отміль. Ну а наша задача сьогодні попробувати впіймати карася. Значить, будемо ми ловити на одну поплавочну удочку махову 6-метрову, 6,30. О, 6,30, навіть точніше, що мені підписчик подарив, спасибо Олександру. Ну, а наживка в нас буде черв'ячок і манка з часничком. От. Черв'ячка я вже підкопав трошки. Черв'ячки, звісно, не красні. Ну, я вам так скажу, як мені один дідусь казав, найкращий черв'як – це возле того водойома, де ти будеш рибачити. От ми сьогодні на нього і попробуємо, такі біленькі черв'ячки, ну, м'ясисті. Так, друзі, тут такі хащі, ой-ой-ой-ой-ой, красотища, обожаю такі зарослі. Тихенько залізти і ловити. Я, діло в тому, що, друзі, його чую. Чую, як він чвакає. О, він ходить. Його чуть. Діло в тому, що, друзі, я тут рядишком почув, де він тут чвакає. О, зараз спробую туди пробратися. Десь знайти таке більш-менш чистеньке місце, де можна кинути удочку. Ну, друзі, не забувайте за лайк. Всім моїм підписчикам, хто допомагав зібрати на камеру, величезне спасибо. Зараз я на неї і знімаю на цю камеру. О. Звісно, я нуждаюсь в підтримці вашій. Всі реквізити я буду закріпляти в коментарях під відео. Кого є бажання, можливість, навіть копеечка буде всьому допомагати. Тому що і велосипед, і ламається, а я катаюся, звісно, далеченько. В день по 50 кілометрів. От. Ну і по снастям, і на прикормочку, друзі. Так що люба копеечка приймається без різниці. Всім за це буде велике спасибо. Так, знайшов таку прогалину в камишах. О, трошечки розчистив, скільки змог достати удочкою травичку, бо стара травичка повспливала. І він, кстати, оце в цій травичці там і крутиться. О. Так, друзі, я вже закормив, кинув обичну макуху і сире пшено. От, все, зараз забрасуємо і будемо дивитися, що ж воно візьме.
подцепим манку з часничком. Я манку сюди роблю таку, щоб вона була густенька, до пальчиків не липла. І вона довше держиться в воді. Кому цікаво, я ставлю в описі під відео посилочку на відео, як її робити. Сложного нічого немає. Так, друзья, замерил глубину там в окошке. Там получается глубина где-то 1,20 м. Так как карасик сейчас поверху плавает, значит мы сделаем десь 40 сантиметров. И будем пробовать.
Итак, друзья, заканчиваем нашу рыбалочку. Как бачили, такая рыбалочка вышла душевно. И карасик проклевывал, все-таки проклевывал, да. Он сейчас на отмеле, на метровой глубине. О, там, где водички поменьше, она быстрее прогревается. О, ну, бери аккуратно. Аккуратно, лишних шорохов вообще нельзя делать. То, что качки там плавают, дребезжать, они привыкли до этого. А посторонние звуки сразу их карасика отпугивает. Так что давайте подивимся, что мы сегодня впіймали. Ну, за часика три, так сказать. Як я всегда кажу, я с вами не прощаюсь, а кажу до встречи. Рыбалки вам не хвоста, не чешуи. Ну, а удачи, як мій товариш каже, на дачі. Все, друзья, спасибо за ваши лайки, за вашу поддержку и финансовую поддержку. Все, всем пока. Самое интересное впереди.